Доброго дня. Сьогодні 18 березня 2023 року. Працюємо в садку. Вкриваємо саджанці кизилу однорічні мульчою, соломою. Ну, хочу зняти відео не про те. Відео буде про мої експерименти з саджанцями Володимира Ленчика. На каналі є відео про його саджанці. Хочу показати результат. Один із плюсів того експерименту. Експеримент полягає в тому, що однорічні саджанці при купівлі не обрізаються на нижню почку, а пригинаються, і отримуємо ми один сильний пагін від кореневої або з нижньої бруньки. І путем пригинання отримуємо відводки. Куплялися саджанці Володимира Ленчика у 2020 році восени. І ось результат вкорінення. Ось сьогодні весна 2023-го, а ми вже маємо такий саджанець, який був посаджений восени 22-го року. Я його пересадив сюди. Ось товщина саджанця. Це саджанець грандіозно. Це йому буде третій рок уже вегетації. Заклав він навіть квіткову. Він обрізаний. Він був більше метра висоти. От і маємо вже третій рік, я купив саджанці. І третій рік вегетації вже маємо відводка від того саджанця. Це трохи менший, бо він був не обрізаний. Спеціально його не обрізав. Відводок від Володимира Ленчика. Теж є решки. Це грандіозний. Є жіночі квіткові. Це третій рік буде цьому саджанцю, цьому відводку. Ось третій відводок був отриманий. Пригинання в перший рік вегетації однорічного саджанця. Це такий самий сильний саджанець. Чоловічі сережки є. Жіночих купа. Ось такі жіночі. Оце я ж кажу про плюси пригнання. Ми так прискорено отримуємо саджанці. Будемо продовжувати експерименти. Це насаджене з трапезунда, теж таким самим способом отриманий від Володимира Ленчика. Я казав вже, саме завдяки цьому методу в мене лишилися трапезунд від Володимира Ленчика. Тому що основний корінь не дав порослі і загинув. А відводки, які були пригнуті, лишилися. Це саджанець Морозівського.
теж третій рік йому буде. Невеликий він. Маємо чоловічі сережки і жіночі квітки. Працюємо на перемогу. Все буде Україна. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Слава Україні!